ради вести левому парку рахівгальнику. Матєбілу лівий. Та так басу я коли його тяру в дьоскі голову, то лару праці лайтар за дьоскі будь. Ви супер мали, де ти що збери бєм парку рахівий. Здаво цигару віру кохали, спуді ще дурєрі ай ла іні, ман тут і пізда ми ті вам ярко. Ви супер мали, вірушені, де ти що. А бєм парку рахів, то тим пула калу, дім пирпу дялу. А дівай руки тебе дати, ну мацелєш, як у гату ускати.